Я коли ми не дитини, я сама лежу на постелі. Так де, на якій програмі вступав, та все мов Іра. Дуже м хвалила. Ноки сись буде у нас президент, та дасть народові легко жити. Так дуже ся обіцяв народові, бо я як у Шустова, так у усім переникала. Мюсен казав так, мамо, іди в парламент. Бо ти всітко... Ушитко би схотіла знати, а не каш ушитко, та розуміє, ага, кавки, бо було ми було, кав 50 годів. Так є там у парламенті жони, там, може би і ви пішли. Знаєте, де вже в могилу? Я вже на сміх. Та кажу, дуже ми ся полюю. Я казала своїм дітям, бо дуже в мене велика сім'я, усі би ся голосували за Петру Порошенко. А тепер що з нами чинить? Поняли нам усе газ, нами все дуже біда, нікайте тривати. Я носила у 50-70 годів в'язанки на плечах, сім дітей, іншаки місця не зварила. Та й тепер найду 90 годів в'язанку нести. Та прийдеться, бо та сирої їсти не буду, а грошей мені не, і на ліки нам тільки не дадуть. Бо що то ту і пензії, не знаємо, куди їх повернути. Куди їх повернути? А їм зачем дають по 50 тисяч, та мільйони та всячина, зачем їм стільки дають, а нам по тисячі, та ми заробітали 45 літ та й 5 місяців, це 5 днів я на чужих половицях пробула, а получаю пенсію 1300. А у мене... На гарячому заводі. 7 дітей я вродила, 7, 6 уросло, 4 роки один умер. Два сини армію служили. Діти по 10 годів у школу ходили. Чоловік умер уже 32 роки. На моїх плечах двіся були дали, всім їх пустила, я на свої крила. Хвала Богу, бо це дуже много робила. 36 годів я уробила ці мої дітей. Десь ти робила? Ану розкажіть мені. 16 годів у колгозі, а 20 годів їм робила в побутовому комбінаті, уборщицю. Бо ще діти в школу ходили малі, пішла му пензію у колгозі, а бо в колгозі ми давали 28 гривень пензію, яким пішла на державну, та дали ми 57. Та кажу нашому голові колгозу Любкові, слухайте, поки ви б як пішли? Як би ви пішли? Поки я мушу йти, бо в мене ще діти в школу ходять. А що мені 28 гривень? Ото ніяка не пензія. Мінськ, Вільнюс, Рим, я усе світу вийшла, нігде мені ворон квітку туди не понесе. Завто так. Калінінград, Ріга, Мінськ, Вільнюс, ото все було моє. А й бобірувала, а всім була всяка сухенька. Ягоди ми держали туди, купи-продай, або треба сокотити. Тепер купи-продай вільно. Ну, або слухайте, так не крали, усі тепер так крадуть. Та у нас, слухайте, у нас, у Виноградові, на нашу челядь, на Виноградівський район, роботи було досить у Виноградові. Тільки швейна фабрика, обувна фабрика, маслозавод, ЖБІ, усе, слухайте, було забезпечено. Усе. А при міні усе попродавали за границю. Ну, кого таке чув? Кого то розрішив ото продавати? Ну, ви люди розумні, бо ви ж учені. Кого то розрішив? У Німеччину та туди, по світу, а масло заводи, я там була, якся строїв, якся, нікайте, іду туди до доньки, у Виноградово, так і би щось розпало. Бурянами поросли. А у мене душа болить, ось як ото дуже, бо там мені донька робила у маслозаводі, бо вчилася в Львові. Ну, та кажу так, душа не болить, ось як все порозпало. Я при чехах це родила. Той у нас коло млина, той коло це була кухня. Там було, слухайте, склад, та там були м'ясо, всячино, що солдати прийшли. А ми сиділи із старшим братом малі, бо я там жила, там хижа моя, дала сина. На мості ми сиділи. А нянько кажуть, прощені би, вже 65 років як умерли. Та кажуть, ой, діти, бо йдуть солдати, чекаються, убирають гет. А ми сиділи, та буху м'ясо впало. За нашим мостом, слухайте, губ шовдер із воза. А я Ніка у Йойко, а я кажу, ідім, Іване, волочити, бо малі ми були, ідім, Іване. Ніка, а нянька крізь возу, все махають. А я кажу, а, вже далеко, їм. Та пішли ми, та ледве ми приволочили.
Було м'яса досить. Досить. Кухня везлася геть, а там був склад. Та пішли, чехи пішли. Руські заходили, теж, Боже. Руську заходили дуже, щоб могла. Пак я війну пережила всю, пак кілько мені було. 12 годів нянько пішли на війну. Брат старший пішов, уже вмер. У 15 годів Левентова взяли. У Левентова взяли. Мадяри. Айно. Та що ще дітвак, Левент. А нянько пішли. На мамку лишили 8 дітей. А я сама старша. А треба хліба заробити. Треба такою. Мене в школу кликали мадяри дуже. Каже вчитель, так пущайте, і бабко, така хитра, так дуже знає. А що я вчиню з дітьми? Корову би гнати пасти, корову би нагасити, де я діти лишу? Ви пам'ятаєте щось, як вас учили туди при мадярах? Пам'ятав. І при чехах пам'ятав. Ану, може щось скажіть. При чехах я, слухайте, при Україні, при чехах я ще не ходила в школу. Настала це Україна, я то була тисячка бігу, знає, бо то було дуже мало. Но та на сцену буде, у школі кажуть, у школу буде вступати Глінко, я, фамілія моя Глінко. Та каже, Глінко Марія буде вступати, уже всі помирали, ніхто не живе з тих. Буде вступати, де ми вірш ми дали казати, яка ти навучитися скоро. Так думав, ж навучуся. А тебе де тут вірш? Де б ні, синя жовта барва, то є наше знам'я. То Русин по нього стане отчизнину свою хрань. Ішли хлопці в боротьбу за українську свободу. Клали життя, ляли кров, покаряли ворогов. І ми його понесім та народам покажім. Най увидить цілий світ, то кращого ніде ні. 9 годів ми було, кінцисві сказала. А нас була ровта, діти коло мамки. А ніхто нас не хоче у декунка взяти, бо кажуть, що... А у вас свого не було декунка? Бо не було, нікому було вчинити. Так нянька не було, мамка, діти 3 місяці, малий. Ну, що де падали бомби? Бомби у нас падала одна тільки у Лаці, а одна впала коло Штрика, а одна впала у прогоні коло Копчі. 3. А тут лампи так світили, що може було глибше. То коли? На Святу Марію було? Це коли? На Малу, на Богородицю. Айно. І пен, як ми мамка кісто начинили, так як бомбило, як це споду сипало попіль, та насипало все і сир молоко. А когось пострадав був тут? Єдна жона. Єдна жона, як утікала, та впала на коненька та вбила її. То її не бомба, то літньо ма, що тут сіленки якийсь. То. А ми, знаєте, діти до них ходили никати в те ями, де бомби падали. Ага. А далі назад, а мамка, їдім геть, скажи, їдім геть. А я кажу, йдіть. А в мене Олена сестра була, брат був малий, а вона... Ото руські метали бомбами, так? Руські. Та ми, а чого метали, знаєте? Бо вони гадали на егер, а все дали егриш. Туди так казали, бо туди не було. Тут єдиний йшов до вчителя Андрій Петрович. Учитель йшли, то там був радіо велике, то все нам вість приношував, як радіо говорить. Та каже, попутали, бо вони йшли на егер, а прийшли до егреша. Ну, так, віде, не забула, як туди люди говорили, так і було. Ну, там нікого нас не бере в декунка. Та сидимо на мості. А я кажу, ну, мамко, сидіть. Я вже Олена не беру, ну, сидіть, що ми було, 12 годів мені було. Та вона мені все в ноги била, я вже не беру. Ідіть, як хочете, Марійко вб'ють нас, так най нас б'ють і в'ять. А усе в міх, та навіз, та в хащі. У хащі. А мамка там поклала, а я вела собі поплон. На то, та Олену поклала, ідіть, де хочете, я ніде не йду, я хочу спати. Бо погнавнувала малам, а діти ревуть. Йолана сестра з 38-го, слухайте, з 34-го, усі малі. А я май старша. Не беру вже з ними. А мамка ревуть, або лишають мене діти, бо йдуть рано так, де заробити. І з 28-го, там мені вже було 20 годів, коли колгос настав. Та я все помню, злодії, грім би їх убити злодіями. І колгос розібрали, вже би був колгос, вже би були смежили, бо вже техніка робили. А допіться, клоц машинками та руками, що прийду, паличку запише. Ось була день, а копійка. Ми із моїм чоловіком робили літо, робили ми 15 кіл за плечом приніс. Ну жийте, діти, та жийте за 15 кіл. А вже ми начинили склади усі, ферми туди не давали. Як начинили, туди вже полегшало. Вже ми почали давати, вже можна було й заробити, вже техніка робила. Прийшли, вільна Україна розокрала колгос.
Ну, готово. Назад далі бідуйте. Ну, кажіть, ну, яке життя? Яке життя? Це не життя, а тепер назад. Це не життя. Що никайте кіла ріжка, що 18 гривнів. Та це життя. Ну, це не життя. Та не літер молока, бо я вже не гонна. Та й ся не корову держати, бо то годувати. Не гонна в ніч. Ну, ну та що чинити? Ти бо була не в тапенді, а там бабуля із городу повмирали. Старі, ти бабуля, а то ж ті, що нам дають пенді помалу. То все брешуть, тільки подуймо, а 103 часть дадуть. Ну, кажу, вже нам тільки подуймо. А коли принесуть гроші, а де? А продукти як піднімають? Газ, никайте. Світло, газ та світло, ну що чинити, пак я тут буду горонна, кіть я із тої пензі газ уплачу світло. А гріти мені це треба, я і тепер рано та ввечері гріла би все, бо я й забла. Никайте, там хлопець носить вже, на плечах носить із хащі. Та так економії ми мало варимо їсти. Ну і все ви сте убороли, хоч старим тим пенсіонерам, або нам і знижили хоч мало. Так, я кажу, там і в Калкобу, я вон навчу говорити, що будьте добрі, хоч тим старим пенсіонерам і знижку вчиніть. Або знаєте що, хто любить землю, землю любити треба, та й роботу. А земля – мати наша, вона всей світ держить. Молодіж не знає, бо не хочуть. І в мене син копати не хоче. Буде мальтер носити, строїти, а копати за світ не хоче. Каже, ж мені йому мотику не вчинив. Копати не хочуть. А в тому сей, нікайте, капусти в нього голова доста, помідорів, тички лопаток уже буде доста, милай такий. Я вже це несу, вже моє. Воно треба зробити, ай бо собу. Та каже, що ходиш по Кертові? Я цілий день та ути, каже, брачки, нікого не відко до чітку, в кирті цілий день. О, чітко вони вприли, я ні, мені пен файн. Бо не глядеш чинів. Ну, видите, такое бабино життя. Або, слухайте, пак що б чинила, якби цього б не було? Як би жила? Я б не жила без цієї роботи. Ну, такое життя.